Зараз ми знаходимося в приміщенні Одеської міської територіальної виборчої комісії, яка була нібито замінована з близько 15:00 і запустили сюди людей вже аж після 17:00. Тобто кілька годин було змарновано. І як ми бачимо зараз, тут запустили кілька засобів масової інформації. Членів комісії немає. Така велика зала. Зараз пройдемося. Покажу. Тут працюють колеги. Членів комісії немає. А на радіаторі сохне книжка Олександра Турчинова «Пришестя». Ось вона. Да, символічно. Ну, от, власне, чекаємо, що буде далі.